Чарівний гарбуз днями з'явився на казковій галявині біля Вінницького обласного госпіталю інвалідів Великої Вітчизняної війни. Господар городів немаленький за розмірами, у ньому одночасно може поміститися декілька малюків. Особливу цікавість гарбуз викликає у дівчаток. Кожна у ньому має можливість відчути себе попелюшкою. А от хлопчикам до вподоби човен діда Мазая, що також знаходиться на галявині. А що зацікавило Марину Микитенко, розкаже вона сама. Казкова галявина на території госпіталю інвалідів з'явилася 3 роки тому. Зібрати на ній кумедних персонажів вирішив його начальник Валерій Бабійчук. Хотілося таки, щоб на нашій території було красиво, щоб наші пацієнти, які лежать, щоб вони теж радувались. І не тільки, кажеться, душа, і не тільки тіло, і душа. От, тому пішли спочатку фігури. От, перше це було Пегас, потім вже Лебедь, і от так у нас 6 фігур. Сьогодні на галявині вже більше 20 скульптур. Переважно вони виготовлені з бетону. Але є дерев'яні та ковані з металу. Їх власноруч створюють працівники госпіталю. Тепер галявину називають місцем релаксації пацієнтів. Ми побачили, що нашим ветеранам війни от недостатньо уваги дітей, внуків. І от коли, значить, получилось, от зробили ми дуже багато дітей. От тут субота, воскресенье, да, в принципі, кожен день, да і сьогодні. Посмотрите, скільки дітей. Це приносить якусь радість. А днями на дитячому майданчику з'явився велетенський гарбуз. Його з дерева вирізали тесті шпиталю і висадили на віз, що подарували меценати. Щоправда, дітворі композиція нагадує карету попелюшки. Одночасно посидіти у ній може до 5 дітлахів. Та чи не найбільше охочих відпочити збирається перед шпитальним фонтаном. Ми тут вперше, хоча живемо недалеко, але мені дуже тут подобається, дуже уютно, красиво. І взагалі дуже красиво зроблено для людей, для дітей. Ми приїхали до тьоті в гості, і нам приємно погуляти тут, і їй вона розслабиться трошки зразу з нами. Дуже хорошо. Такого раніше не було, а зараз прям красиво. Є тут і крісло бажань. Каже, що якщо на нього присісти, ваше бажання обов'язково здійсниться. Хочу усім нам і нашій Україні миру. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».